Добрий вечір. Сьогодні 17 листопада, зараз 19 година і час для суботнього випуску новин. В студії зараз Ольга Конопецька-Плєхова. Сьогодні у випуску ми розкажемо, чому навчають людей з інвалідністю, аби вони могли заробляти гроші та чи мають право відмовляти їм у працевлаштуванні. Про волонтерку Марину Грицик, яка врятувала чергового коня і тепер розширює свій зоодім, аби проводити там іпотерапію для дітей. Та про чемпіонат з панкратіону, бойового мистецтва, відомого в античності. Двадцять людей з інвалідністю навчаються англійській мові, перукарству та манікюру, вчаться працювати на комп'ютері в обласній благодійній організації «Рата». Зараз закінчують курси, які розпочались у червні за міжнародним британським проектом «Beer Trust». Нові знання мають допомогти людям з інвалідністю соціалізуватися та заробляти гроші. Після закінчення курсів кожен напише резюме, його подадуть до обласного центру зайнятості, де зараз на обліку 441 людина з інвалідністю. Роботодавці пропонують їм 90 вакансій. Про це на зустрічі в Араті сказала начальниця відділу центру зайнятості Марина Кривопала. Наталія Скепська півроку навчається на комп'ютерних курсах в благодійній організації «Аратта». Тут також відвідує заняття з англійської мови, перукарства та манікюру. От презентацію робити навчилась, в Word-і працювали. Англійські і комп'ютерні курси для общого розвитку, а от по парикмахерському ділу, да, я вже стригу, вмію стричь кори. І та була практика. А вот это у нас стрижка чубчика. Я выступаю моделью здесь. И довольні клієнти. Наталія хотіла навчатись в університеті. Для цього у неї не було медичної довідки. Я спрашивала у врачей. Вони говорять, ну, по состоянию здоров'я рідко хто вот работает, но а так учиться вот хотіла, але так і не дали справку, розрішення не дали. Говорять, смисл, якщо це велика нагрузка. Марина Забара навчає працювати на комп'ютері людей з інвалідністю двічі на тиждень. Вони почали із елементарних речей, зараз ми вже займаємося програмою PowerPoint, але намагаємося їм надати той матеріал, який їм знадобиться в житті для, можливо, якогось заробітку або власного розвитку. Є у них висока така старанність і високий рівень терпіння. Це дуже радує і наполегливі дуже. Курси проводять за проєктом британського фонду «Beer Trust». Навчаються на них 20 людей. Ми працювали з червня і от у листопаді закінчуємо 100 тисяч гривень. Тобто, ну це і перебування, і транспортування людей з інвалідністю. Я так вважаю, це як початок цього процесу працевлаштування людей з інвалідністю. Цим питанням переймаємось ми вже багато років, але зрушити його з місця дуже важко. Люди з інвалідністю бояться втратити свої пенсії, свої пособія. А про це люди, які надають роботу, вони розуміють, що більше уваги цим працівникам треба надавати, і що вони, можливо, не справляться з тою роботою. Відмовити людині з інвалідністю роботодавець може лише за висновками медико-соціальної експертної комісії, каже директор Чернігівського центру надання безоплатної вторинної правової допомоги Володимир Бобруйко. Закон України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю передбачає, що не може роботодавець відмовляти в прийнятті на роботу, там проводити переведення на роботу і так далі з мотивів інвалідності. Якщо їй відмовляють в працевлаштуванні саме з мотивів того, що от ви інвалід і ми вам відмовляємо в роботі, хоча висновком СЕК ніде не зазначено, що їй, ну, що вона не може працювати на даній посаді. В принципі, я думаю, цю відмову вона може оскаржувати в судовому порядку. Були такі випадки, були рішення, які приймалися на користь даних осіб. Наталія Гоман, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів. Кобилу Умку горловської породи зооволонтер Марина Грицик викупила з м'ясобійні. На те, щоб зібрати гроші, була доба. Після поповнення в зоодомі стало тісно, каже дівчина. Нині в Рябцях почали будувати конюшню і леваду. Більше розкаже Альона Макаренко.
Сьогодні в Умки обід без розкладу. До зоодому Марини Грицик кобила приїхала 6 днів тому. Кидалася на їжу і воду, каже дівчина. Нині освоїлася, але від сіна далеко не відходить. По документам її звали Умань. Ми вирішили її трохи переіменувати, і тепер її звуть Умка. Їй 15 років, вона порода орловська рисиста. Раніше вона навіть спитувалася на якомусь іпподромі в бігах. Ну, видимо, вона не показувала достатніх результатів, її продали потім в сім'ю. Марина розповідає, коли господар Умки захворів, тварина потрапила на бійню. Вона стояла у місника вже около місяця, і так як вже її час, можна сказати, підходило, вже просто били во всі колокола, дзвонили мої знайомі, кажуть, так і так, от у лошаді залишилось 2 дні, її потрібно оттуда витягувати. І ми попытались зібрати цю суму, вишкребли всі гроші, які у нас були, одолжили у знайомих, і я дуже благодарна всім неравнодушним людям, які бачили цей пост і допомогли нам матеріально. Ми її викупили, забрали. Всі тварини в зоодомі Грициків врятовані, а це 7 собак, 11 котів, 4 лошаді, 3 аїста і малий подорлик. Я просто вже навіть не успіваю. У Марини так це все швидко відбувається. Мама сутки часу і все, більше якби ні часу нет, ні можливості навіть подумати. Да, звісно, як я до цього відношусь? Все, звісно, фінансово зав'язано, в цьому плані тяжело. Вот. Но ви знаєте, коли я бачу вот эти вот счастливые спасенные глазки, это все, и прежде всего глаза моей дочери, которая так довольна, так счастлива в том, что у нее получается, это, конечно, самое большое счастье для меня, как для мамы. Умочка, конечно, девушка такая уже, ну, скажем так, с характером, это было видно с первого дня. Она пришла, сразу поломала нам в дневнике доски, на утро ремонтировали. Но это хорошо, как бы есть характер, значит, есть возможности, есть большие какие-то перспективы в ее дальнейшей как бы работе, работе с нами. Ну, то есть я надеюсь, там будет очень хороший потенциал в ней. З приїздом Умки коням у дворі стало затісно, каже Марина. Для здоров'я лошаді потрібна не тільки їда і вода, але для лошаді ще необхідне движення і правильна робота, тому що лошаді в природі проходять около 20 км в день. І якщо просто закрити лошадь в стойлі, дати їй їду і воду, то така лошадь проживе не більше, мабуть, років 5, і з цього нічого не вийде, тому що лошадь повинна ходити, у лошаді, коли вона ходить, працює желудок, у неї правильне дихання. Тобто це животне, яке вона повинна постійно гуляти. Для того, аби тваринам було комфортно, для них почали будувати конюшню і левади. І тому їм потрібно достраювати левади, а зараз випав сніг, ми буквально позавчора почали будувати, але рук катастрофічно не вистачає. Це не те, що тяжела фізична робота, просто потрібні люди, які б могли нам допомогти, ну, поперетаскувати навіть ті ж стовбики, стойки. Це не тяжело, просто не вистачає у нас людей. Ми навіть хотіли б, може, до волонтерам яким-то зараз звернутися, які могли б помочь чисто физически, вот трудотерапия, скажем так, и в то же время покататься, пообщаться с животными и что-то где-то помочь, как-то что-то сделать. Вот в той же конюшне, например, там в основном, конечно, мальчики, чтобы там вот потолок подшить, чтобы теплее было лошадкам. Вот где-то что-то убрать, там ворота какие-то отремонтировать, ручку прикрутить, ну такие вот мелкие вещи, ну, которые, например, ни я, ни Марина сделать этого не можем. А ще зоодім Грициків готовий відкрити свої ворота для дітей. Когда мы вот начали спасать таких лошадок, мы подумали, что мы можем показывать деткам, рассказывать про судьбу этих животных. И я думаю просто, что таким образом мы сможем как-то в детках раскрыть любовь к этим животным. И потом с вот этими лошадьми заниматься ипотерапией, то есть оздоровлением детей. В принципе, приводить деток на экскурсию, катать их и каким-то образом вот так вот содержать этих животных. Алена Макаренко, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів. У Чернігові пройшов чемпіонат області з панкратіону – давньогрецького бойового мистецтва. Воно поєднує в собі елементи боротьби та кулачного бою. Протягом 2 днів змагались учасники від 10 років та дорослі. Серед них відбирали спортсменів до збірної області, яка поїде на чемпіонат України. Далі, що побачила наша знімальна група. До 14
6 років, якщо з гардероб працювати, то на ребра не можна робити. До 16-ти, коли оце мій суперник попав, не можна в голову добивати. Лухчами, колінами там не можна бити. Миколі Ковальчуку 12. Третій рік він займається панкратіоном, змішаним бойовим мистецтвом із елементами вільної та греко-римської боротьби, самбо, карате, дзюдо та боксу. По-перше, це самозахист. Панкратіоном треба займатися не для того, щоб там показувати, який ти крутий, а для того, щоб захистити себе і свою родину. Тут треба бути жорстким, але не жорстоким. Тут техніка в панкратіоні, розрішені удари, броски, боротьба. Панкратіон, перше спогади о ньому є в 648 році до нашої ери. Він був включений в древні Олімпійські ігри грецькі. І Пифагор, Аристотель і Гіппократ були олімпіоніками по панкратіону. Це вважався найпрестижніший вид спорту в своє час. Давньогрецький панкратіон міг закінчуватись травмами та смертю учасників. Микола Ковальчук з тренувань та змагань додому буває повертається з синцями. Батьки за них не сварять. Розповідають, що треба якось більше працювати над защитою, щоб синців не було. Капа, шолом, боксерські рукавиці, захист ніг та паху. Гліб Недженко готується до двобою. Займатися панкратіоном його привели батьки. Це я його привів. Ми з жінкою прийняли рішення, що хлопчик підростає, йому потрібна фізична підготовка. Вона дуже переживає, дуже хвилюється, коли син виступає на змагання. Він достатньо розумний, щоб не підставлятись під синці. Берем дітей з 5 лет. У них є там до 5 лет, щоб підготуватися, з 10 лет вони починають дратися. Найстарший, ну, у мене на даний момент, мабуть, старший – це 57 лет. І скільки він прийшов займатися? 52. Даже якщо є якісь нюанси зі здоров'ям, у нас є спеціальні групи, ми їх називаємо групи здоров'я. Це вже люди не готуються професіонально до спорту, це люди підтримують здоровий образ життя. У нас багато чемпіонів світу, зараз парні приїхали з чемпіонату світу. Всі починають з місцевих змагань, чемпіонату області, міста, клубу. Для них це, мабуть, найважливіше змагання, коли вони перший раз, другий раз виходять на ковер. Тут відбувається селекція, відбір. Це йде відбір на чемпіонат України. Ольга Конопацька-Плєхова, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів. Завтра неділя. Хто має вихідний, бажаємо гарно відпочити, хто працюватиме легкої роботи. І неодмінно хороших новин. У понеділок день з вами розпочне Діна Вонг о 7:30.